Мої вітання, шановні, ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, чому можуть скрипіти дверцята дверей, як усунути цю проблему і як навпаки своїми бездумними діями не зробити так, щоб стало ще гірше. Коли ми чуємо скрип дверцят автомобіля, ми починаємо говорити, що в нас скриплять петлі. Але насправді в 99% випадків скриплять не петлі, а ось такі механізми. Вони називаються обмежувачі дверей або напрямні, хоча правильно говорити обмежувачі. Цей механізм є на кожній дверці вашого автомобіля. І він призначений для того, щоб фіксувати при відкритій двері в якихось напівположеннях. Тобто ми привідкрили двері там на 30% і дверцята зафіксувались в цьому положенні. Привідкрили трішки більше, вони знову зафіксувались. Коли ось цей механізм зношується і виходить з ладу, дверцята перестають фіксуватись в відкритому положенні або, так би мовити, в напівположеннях. І це ось саме та ситуація, коли ви відкрили дверцята автомобіля, щось хочете взяти з салону, і тут дверцята на спосідницях ляп. В принципі, це говорить про те, що механізм вже повністю зносився. Але чому він зносився, це вже питання. Дані механізми на різних автомобілях мають також різний ресурс. На якихось автомобілях вони ходять довше, а на якихось дуже швидко зношуються. Особливо на корейських і японських автомобілях, як би не прикро нам було це визнавати, але це в принципі правда. Ну, звісно, бувають і винятки. Якщо механізм справний і все ж таки починає скрипіти, швидше за все це пов'язано з тим, що змазка, яка наноситься на його поверхню, стирається. І ось цей механізм, точніше саму напрямну, потрібно змазати. І це найперше, що ми робимо, коли чуємо скрип від дверцят автомобіля. Але робимо ми змащування напрямної бездумно. Беремо ВДшку або силіконову змазку і починаємо тут все збризкувати. ВДшка – це проникна змазка, і, звісно, вона потрапляє в сам механізм і на якийсь час може прибрати скрипи. Але при цьому, що ВД-40, що силікон – це ті види змазок, які не застивають. Вони постійно жирні і до них постійно прилипає бруд. Також прилипає, звісно, пісок. Пісок під час роботи цього механізму, коли дверцята закриваються, починає нарізати собі мікроканали, які сприяють швидшому зношуванню механізму, який знаходиться ось тут. І також по цим каналам швидше починає забиватись бруд в напрямну. Відповідно, скрипи з'являються знову. Ми знову беремо ВДшку або силікон, знову порція жиру, знову порція бруду і піску, знову якийсь час це працює, а потім ми починаємо чути скрипи. І в результаті все доходить до тієї ситуації, що ВДшка і силікон вже не допомагають або допомагають буквально на півдня на день. І також це може призводити до того, що механізм, який мав ще працювати, мав досить великий ресурс, через те, що в нього набилось багато бруду і піску, передчасно вийшов з ладу. Володіючи цією інформацією, ми повинні зробити наступні висновки. Якщо ми чуємо скрип від обмежувачів, але при цьому обмежувачі нормально працюють і фіксують дверцята в різних положеннях, це нам говорить про те, що просто закінчилась змазка і напрямні потрібно змазати. Якщо в нас напрямні не фіксують дверцята і при цьому ще й скриплять, це говорить вже безпосередньо про зношування механізму. І в такому випадку потрібно замінити саму напрямну або придбати спеціальний ремкомплект. Ремкомплекти коштують дешевше, але не кожен майстер вміє їх встановлювати, і при цьому все одно потрібно знімати карту дверей і платити трішки більше саме за роботу по заміні певних частин механізму. Якщо ми купуємо напрямну в зборі, вона коштує дорожче, але замінити її трішки простіше. В результаті виходить плюс-мінус 1 на 1, але мені здається, що все ж таки краще пошукати нові напрямні, які будуть точно нормально, правильно працювати і які легше правильно встановити. Все ж таки замінити якісь деталі в механізмі – це набагато складніше, ніж просто замінити весь механізм в зборі. Це ми поговорили про найгірший сценарій, який потребує заміни всього механізму. Але якщо механізм у нас справний, напрямні нормально працюють і фіксують двері, але ми чуємо від них скрип,
Як ми знаємо, справа в тому, що їх просто потрібно змастити, але не ВДшкою і не силіконом. Для цього застосовують спеціальні змазки. Але є і народні лайфхаки. Зараз я про їх розповім, щоб люди, які хочуть це почути, нарешті почули те, що вони хочуть, і пішли займатися своїми справами. А вже потім я розповім вам про нормальні правильні змазки, які застосовують для змащування напрямних дверей. Отже, якщо ми хочемо дешево і сердито, можна використати звичайне мило, яким ми миємо руки, просто брусок звичайного мила, і ось цим бруском натираємо напрямну. Мило застигає і може якийсь час забезпечити нам нормальне ковзання напрямних, і при цьому до нього буде менше прилипати бруд чи пісок. Також замість мила можна використати парафінову свічку, також свічкою натерти напрямну, чи змазку на основі парафіну, якою користуються, наприклад, для змащування ланцюга велосипеда. Це все має право на життя і існування, але все ж таки мило і парафін, як непрофесійна змазка, будуть триматись на поверхні не так довго, як заводська змазка. Оператор мені ще щойно підказав, що я забув застерегти вас від застосування солідолу, тому застерігаю. Солідол теж не можна. Взагалі будь-які жирні змазки, які застигають, не можна використовувати для змащування напрямних дверей. Чому, ви вже знаєте, повторюватись не буду. Що ж тоді можна? Можна використовувати спеціальні змазки, які саме для цього і призначені. Це застигаючі літієві змазки. Раніше у нас в продажі були тільки змазки від компанії Würth. Тут навіть намальовані дверні петлі і напрямні. Тобто виробник прямо нам говорить про те, що ця змазка використовується саме для напрямних. У цієї змазки не було аналогів, тому продавали ми лише її, і також її перевага в тому, що вона підходить для обслуговування люків. Якщо там люки потребують змащування, також можна використовувати цю змазку. Якщо ми будемо для люків використовувати жирні змазки, ВДшку, силікон тощо, буде, в принципі, той самий ефект, що і з напрямними. Туди постійно набиватиметься бруд, пил і пісок, і це пришвидшить зношування механізму. Сьогодні, окрім Würth, є ще, бачите, декілька схожих аналогічних засобів. Це все застигаючі літієві змазки, на них також на кожній прям намальована напрямна дверей, або дверні петлі, або дверні замки, як у випадку з ліквімолі. Ось тут у нас два однакові засоби просто різного об'єму, і трішечки вони відрізняються способом розпилення. Загалом, я думаю, що навіть такого найменшого флакончика вам буде достатньо, тому що змазка тривається дуже-дуже довго, і придбавши навіть ось такий флакон і обробивши свої дверцята, дверцята всіх знайомих, дверцята всіх сусідів, всі дверцята в під'їзді, у вас ще залишиться тут відсотків 80. Тобто витрата її мінімальна, і це така змазка, яку, мабуть, купуєш один раз на все життя. В автомобілі ви її будете використовувати там раз на декілька років, а можливо навіть рідше. Ще є декілька більш бюджетних змазок. В принципі, всі вони однакові. Різні виробники, Моє Авто, Profusion, але виконують вони одну і ту саму функцію. Це літієві змазки, які застигають і до яких не прилипає бруд. Ми їх можемо спокійно ось так от брати і розпиляти на самі напрямні і також на дверні петлі. Для того, щоб дверцята нам довше служили, закривались без скрипів і нормально працювали. Власне кажучи, це і все. Якщо у вас заскрипіли дверцята, перевірте, чи працює правильно сама напрямна. Якщо вона тримає дверцята в відкритому положенні, значить справа в змазці. Беремо, купуємо будь-яку з цих змазок, яка вам підходить за назвою, якістю або бюджетом. Якщо ми бачимо, що напрямні скріплять і при цьому ще й не фіксують дверцята, то змащування може не допомогти. Швидше за все, у вас вже розсипався механізм, і простим змащуванням проблему не вирішиш. Краще придбати нові напрямні. Використання жирних змазок, включаючи солідол, ВДшку і силікон, заборонено, так як це пришвидшить зношування механізму. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!